Мабуть, немає більш гірких утрат, ніж неоцінені, втоптані в буденність. Як вистріл в ніч, ці очі нам горять. Це кожна смерть, що стерлась в повсякденність. Війна іде, війна вбива синів і точить кров, прохромлюючи сильних. Хто не сховався, хто зміг, хто не зімлів, хто зараз там, хто підставляє спину, щоб ми жили, щоб наш іржавий мир сміявся і зривав салюти, співав і їв, стираючи до дір священну правду про війну забуту, забуту кров, забутий біль і смерть. Все звиклось так, притерлося, зжилося. Новий герой, новий рядок ФБ, свічки під фото і матері голосять. Ми є народ, чи мовчазна юрба, що все знесе, зігнувши нижче спину і закривши очі, п'яно заспіва, коли синів вбивають за країну. Палають маки, ранами горять, ніколи знов, а знову ще триває. Десь там війна, і постріли гремлять, а ми живемо, ми, Боже, пам'ятаємо.